Щороку на теренах Рівненщини піротехнічним підрозділом обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій знищується до 3000 вибухонебезпечних предметів часів Першої та Другої світових війн. Така велика кількість боєприпасів пояснюється активними бойовими діями, що проходили на Рівненщині з початку ХХ століття. За статистикою, саме у весняно-літній період збільшується кількість виявлених громадянами боєприпасів. До служби порятунку області мало не щодня надходять повідомлення про знайдені застарілі артефакти війни у лісосмугах, на свіжозорених полях, узбіччя доріг, на власних присадибних ділянках і навіть на вулицях міст. Наслідки від необачного поводження з такими іграшками, як правило, смертельні. Але, як свідчить практика, зустрічаються боєприпаси і у найнеочікуваніших місцях. Наприклад, при будівництві об'єктів з масовим перебуванням людей, багатоквартирних житлових будинків, розважальних та туристичних об'єктах. Такий випадок мав місце у місті Рівне під час будівництва торгово-розважального центру «Злата Плаза». Тоді в ході будівельних робіт піротехніками ДСНС було виявлено та знищено 27 одиниць боєприпасів. Були виявлені вибухонебезпечні предмети і на території всесвітньо відомого тунелю Кохання, що в Клевані, котрий щороку відвідують тисячі туристів із-за кордону та інших регіонів України. Тоді саперами було знищено 10 великокаліберних боєприпасів. Проте найбільший боєприпас був виявлений на будівельному майданчику у гіпермаркету «Фреш», що в обласному центрі в районі Північного. Була 500-кілограмова фугасна авіаційна бомба «Фа-500». Тоді під загрозу руйнування у радіусі 1 кілометра потрапили десятки будинків, магазинів, спортшкола та дитячий садок. Лише професійними діями особового складу піротехнічного розрахунку бомбу вдалося безпечно вивезти на військовий полігон та знищити. Тому обстежувати місцевість перед початком будь-яких будівельних чи земляних робіт є вкрай важливо, навіть життєво необхідно. Такі небезпечні роботи проводять лише фахівці зі спеціальними знаннями, відповідними допусками та серйозним практичним досвідом у вибухотехнічній справі. На даний час в області існує лише один спецпідрозділ, що надає послуги подібного характеру та може якісно і кваліфіковано виконати такі роботи. Це група піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС у Рівненській області. На їх рахунку сотні гектарів обстежених територій та десятки тисяч знешкоджених боєприпасів. Знання та досвід саперів-рятувальників активно використовуються не лише на теренах рідної області, а й в зоні проведення антитерористичної операції під час розмінування об'єктів інфраструктури, охопленого війною Донбасу від сучасних видів озброєння. Окремо надають послуги піротехніки і по розбиранню або знесенню аварійних будівель, споруд та металоконструкцій із застосуванням вибухових речовин. Тому, шановні громадяни, для гарантування вашої безпеки радимо звернутися за консультаціями до фахівців служби порятунку Рівненщини.